Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 квітня. Сьогодні у випуску. У міськраді зникло рідне місто, але з'явилися європейські Суми. Вночі на головній площі міста горіло наметове євромістечко. Найстаршому 76, наймолодшому 9. У Сумах пройшли змагання з пауерліфтингу. Внесли зміни до бюджету та прийняли регламент офіційного використання символіки Європейського Союзу. Такі головні результати роботи сумських депутатів під час сьогоднішньої сесії. Крім того, у міській раді зникла одна фракція, але натомість утворилася депутатська група. Відкривши сесію, виконуючий обов'язки міського голови зачитав заяву фракції «Рідне місто», яка заявила про саморозпуск. Але одразу нове повідомлення. Депутати вже колишнього рідного міста утворили групу ЄС «Європейські Суми». Зачитую. Антоненко, Гриценюк, Данцова, Діденко, Жук, Журба, Забіяка, Куц, Майборода, Малюк, Мурашкіна, Пустовий, Рудецький, Рогова, Скиба, Сакура, Харуженка, Шевель, Ярова. 19 депутатів. Далі депутати заслухали мешканців будинку 51А по вулиці Інтернаціоналістів, які протестують проти зведення сусідньої висотки будівельною компанією Федорченка. За їх словами, будівництво ведеться незаконно і порушує права людей, які живуть поряд. Якщо міська влада не вживатиме дій, то обіцяють вдатися до більш радикальних форм протесту. Будівництво даного дому приведе до, во-первых, відсутствию доступу дневного світла в квартири, виду з окна в окна сусідів на расстоянии около 10 метрів, відсутствие зелених зон, парковок. А самое главное, я прошу обратить ваше внимание, учитывая количество молодых семей, это около 90% с маленькими детьми, отсутствие детских площадок. Пока вопрос решается, строительство идет ускоренно. Поэтому, если не будут приняты никакие меры, мы, жильцы и граждане, будем вынуждены принимать радикальные меры. Виконуючий обов'язки мера наполіг на тому, щоб спочатку депутати розглянули внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Вони необхідні для того, аби привести головний фінансовий документ міста у відповідність до останніх бюджетних та антикризових законів, прийнятих Верховною Радою. Після нетривалого обговорення та внесення пропозицій обранці підтримали проект рішення. Доходна частина загального фонду зменшена на 42,6 мільйонів на 6,7%. По спеціальному фонду збільшена на 2,2 мільйона гривень або на 1,6%. Відповідно, видаткова частина міського бюджету зменшена на 23,8 мільйона гривень або на 4,7%. Замість вилучення до державного бюджету в сумі 5,4 мільйона гривень передбачена дотація вирівнювання з державного бюджету 18,7 мільйона гривень. Далі у сесійній залі виникли дебати щодо встановлення надбавок, доплат та премій ВО міського голови та його заступникам. Одні народні обранці наголошували на їх необхідності, інші стояли на тому, що це питання не на часі. Поки у вчителів, у вихователів дитячих садках зняли надбавки виконуючим обов'язки, замам надавати не можна, це неправильно буде. Як люди, які нас зараз дивляться, які будуть завтра читати про нашу раду, як вони оцінять те, що ми надамо ці надбавки? Мало того, замів виконуючі обов'язки, їх же не вибирали, вони захотіли і стали. Депутати не підтримали проєкт рішення. Також не дійшли згоди і щодо введення у склад виконавчого комітету голови об'єднання будинкових комітетів Наталії Якимець. Чимало часу витратили і на обговорення проєкту рішення, що регламентує використання символіки та гімну Європейського Союзу у місті Суми. Пропонується запровадити практику офіційного використання прапору Європи та виконання гімну Європи на території міста Суми під час державних та інших свят згідно додатку. Другий пункт – запровадити практику офіційного використання прапора Європи на фасадах будівель, підприємств, установ, організацій комунальної форми власності на постійній основі. Рік тому, коли ми голосували це питання вперше за підняття прапору Європи, ми вас попереджали, що якщо ми почнемо піднімати прапори Європи, то десь на другому кінці нашої держави
почнуть піднімати триколори, що і сталося. Зараз в час, коли ми працюємо над тим, щоб об'єднати країну, дане рішення, воно вносить ще більший розкол. Після тривалої дискусії прибічники євроінтеграції, а також виконуючий обов'язки міського голови Олександр Лисенко, все ж змогли переконати депутатів проголосувати за проект рішення. Потім народні обранці у прискореному режимі розглянули частину питань, що стосуються комунальної власності та земельних відносин, а до інших вирішили повернутися 7 травня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Виконувач обов'язків міського голови прокоментував заяву екс-мера Геннадія Мінаєва. Останній звинувачує Олександра Лисенка в тому, що він є підприємцем, а отже не має права обіймати посади в органах місцевого самоврядування. То, что вчера я услышал, мне просто, он как бы нормальный человек, это не воспринимает. Если он хочет сказать, что это правда, то надо ему сегодня срочно идти в прокуратуру, писать заявление, потому что я в прокуратуру обращусь обязательно. Скажите, что это правда. Первый пункт. Скажите, что это правда. Второй пункт. Если я сегодня незаконно сижу на своей должности, то пусть прокуратура даст решение. Сьогодні вночі на головній площі міста горіло наметове євромістечко. Займання швидко вдалося приборкати пожежникам. Загорання почалося тут. Вон ліж проволока. Покрижки. Ось є коктейль Молотова. Остатки. Дві покрижки. В середині коктейль Молотова. Подпалили і ушли. Покрижки. Після першої години ночі міліція отримала повідомлення про загоряння наметів на площі Незалежності. На місце виїхали правоохоронці та пожежники. За 15 хвилин вогонь вдалося локалізувати. Міліція з'ясовує обставини пожежі. Представники євромістечка припускають, що мав місце підпал. Тієї ж ночі з площі Незалежності зникли жовті тюльпани. Це вже другий випадок крадіжки рослин з міських клумб за останній тиждень. Зловмисники, вочевидь, поспішали, бо декілька зрізаних квітів лишилися лежати на землі. КП «Зеленбуд» говорить про 350 вкрадених тюльпанів. Вартість квітів оцінюють у 1300 гривень. І це без урахування роботи працівників із висадки та догляду за клумбою. На Сумщині приступили до розробки стратегії розвитку регіону. Вже сформовано керівний комітет, триває робота із залучення науковців, а опікуватися процесом буде заступник губернатора Андрій Кармченков. Стратегія регіонального розвитку Сумщини до 2020 року буде створюватися за методологією ЄС. Посадовці керуватимуться досвідом штату США «Північна Кароліна», що схоже на нашу область. Розроблятимуть стратегію мінімум півроку, для чого залучать близько 200 науковців. Акцент робитимуть на аграрному, машинобудівному секторах, IT-розробках та нафтодобуванні. Коштів на роботи не виділяють, а попередню стратегію «Нова Сумщина» вважають піар-проектом. Якщо не подолати корупцію в органах державної влади, в органах в судовій системі, в системі правоохоронній, про будь-який розвиток, в принципі, можна забути. Якщо підприємець не може відстояти свої права в суді, то будь-які розробка інвестиційних проєктів не має ніякого сенсу. Сьогодні в районі автозаправки по проспекту Лужпи працівники ДАІ затримали авто з підозрілими особами, які поводили себе агресивно. Працівники міліції помітили чорну БМВ, яка заїхала на територію автозаправки на забороняючий знак. Наблизившись до іномарки, правоохоронці виявили ще два правопорушення. Тоді було чути різкий запах алкоголю, спорожнений рота. Водій передав мені для перевірки свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Водійського посвідчення не мав при собі, мав лише паспорт громадянина України. При перевірці було з'ясовано, що транспортні засоби, номер кузова даного транспортного засобу не відповідає записам свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб. Потім запропонуємо поглянути номер, звірити номер кузова, водій підняв капот автомобіля, також було перевірено номер, там знаходився ще інший номер. При проходженні алкотесту у водія було виявлено 0,7 проміле алкоголю, що підтвердило стан сп'яніння. Що случилося? Встановили, почали розказувати, що нарушили і так далі. А ви сумчаєте? Так. Ідіотом, знімайся. За словами інспектора, на час затримання в авто знаходилося 4 чоловіки. Потім підійшло ще з десяток. Міліції довелося викликати підкріплення. Вони також, по ним видно, що вони знаходилися в стані сп'яніння, мабуть, з відпочинку десь рухалися, обурливо подали, висловлювалися.
нецензурною лайкою. На допомогу був викликаний ще екіпаж, як і працівників ДАІ, так і працівників патрульно-постової служби, тобто, щоб забезпечити особисту безпеку, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій. Зараз будемо відженяти машину на стоянку для зберігання, для опису і тому подобне. Наразі на водія складено 3 протоколи про порушення правил дорожнього руху. Авто мають доставити на спеціальну стоянку, де його опечатують до проведення експертизи та вирішення справи у суді. Правоохоронці припускають, що машина крадена або потрапила на територію України поза митним контролем. Ігор Стельцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Найстаршому 76, наймолодшому 9. У Сумах пройшли змагання з пауерліфтингу. Підкорювати штангу до обласного центру з'їхалося більше сотні спортсменів з усього регіону. З фанатами заліза спілкувалася і наша знімальна група. Красиві та підтягнуті. Їх силі та витривалості позаздрить будь-який чоловік. Жим! Жорстче, локті під себе. Старт! Жим! Стоп! Сьогодні у Олени дебют в якості тренера. Пауерліфтингом дівчина займається вже 3,5 роки. До цього, каже, була зовсім іншою людиною. Змінилась дуже сильно. Стала намного уверенней в себе в першу чергу, ну і, звісно, це вже і в житті проявляється. Для дівчини важливо все-таки в нашому світі бути сильною, закаленною, слабкість не приймається. От наш спорт воспитує все абсолютно – і силу, і характер, і волю. Спорт, що виховує не лише силу м'язів, усім серцем полюбив і Олександр Логінов. Найстарший учасник змагань у своїй 76 на майбутнє має амбітні плани. Готується до чемпіонату Європи. Обласних змагань намагається не пропускати. Втім, запевняє, не заради титулів. Ну, я піднімав, у мене тяга 210, це мені було 65 років ще коли. В 11-му році я в Полтаві виступав. Ну, там я склонний, так, по-моєму, 70 пожав десь. Присел где-то 120 и тягу сделал где-то 140, а сейчас вот не знаю. Да, не, главное участвовать. Цього разу у турнірі бере участь рекордна кількість спортсменів – більше 100. Свої уміння та сили учасники демонструють у змаганнях жиму штанги лежачи та класичному пауерліфтингу. Чому він цікавий? Тому що не потребує спеціальної екіпіровки і дуже багато фанатів заліза можуть приймати участь у ньому. Тобто це потрібне бажання, відповідно фізичні навики. Нам приємно, що ми вже не вперше проводимо на базі Інституту фізичної культури нашого педагогічного університету чемпіонат області по пауерліфтингу, виду спорту, який активно розвивається в нашій області. І ми стараємося на високому рівні організувати ці соревнования для того, щоб популяризувати серед молоді цей вид спорту, який дуже потрібний, прежде всего для них. Наступного разу свято сили і краси відбудеться вже восени. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтесь на АТВ.